дуже сумно. Тож давайте гуртати сторінки учнівського щоденника разом. Дівчата, а що у нас із учної події? Маємо ще показати нашим глядачам. А вже ж, Олексію, ми сьогодні відвідаємо науковий пікнік. Ой, я ж не готова до пікніка. У мене ж ні бутербродів, ні КНМК. Усе це зайве, це ж науковий пікнік. Тут потрібна лише учнівська допитливість, дитяча безпосередність і гарний настрій. А це завжди з нами. Тож не гаймо часу. Ходімо! Привіт, друзі! З вами Софія і учнівський щоденник. Сьогодні у Тернополі наукові пікніки. Ми не могли пропустити таку подію. Хайда, друзі, зі мною! Я перепрошую, за кого, яка ви представляєте телебачення? Найкращий канал у Тернополі та ТБ. Це програма «Учнівський щоденник». Ми хочемо спитатися, як називається цей дослід? Цей дослід називається «Зубна паста для слона». Тут ми використовуємо перекись водню, додаємо рідке мило і різні барвники, а потім додаємо каліюдит і під тиском газів воно виділяється на поверхні. Друзі, це, напевно, круто! Доброго дня, пане Любомир! Це програма «Учнівський щоденник». Ми хочемо дізнатися, чи потрібні заходи такі в Тернополі? Це дуже цікаво, тому що діти можуть тут побачити, попробувати. І разом з батьками. Батьки беруть безпосередню участь в цих всіх експериментах. І, звичайно, що таке єднання батька, сина, мами, дочки в наукових експериментах допомагає їм, по-перше, і з'єднатися, і, по-друге, для себе відкрити нові явища, які є в природі. Для більшості дітей наука – це щось дуже зрозуміле і нудне. Новий захоплюючий проект «Наукові пікніки» довів юним тернополянам, що наука може бути доступною і цікавою. Тут в імпровізованій лабораторії просто небо. Кожен охочий, незалежно від мінь, знань та оцінок у табелі, мав змогу власноруч провести справжній експеримент, зрозуміти закони фізики, хімії та біології. Розкажіть, будь ласка, що це таке не дуже приємно у цих колбах? Ось тут у нас розміщені гельмінти. Вони передаються до людей в різні, є різні. Це, наприклад, аскариди. Аскариди виникають від немитих овочів, від брудних рук. Береться гроші, руки треба завжди мити, тому що то можна заразитися такими от не дуже приємними створіннями. Це у нас є фінахінокока. Вона передається здебільшого до людей від бродячих собачок. Привіт, як тебе звати? Анна Марія. Анна Марія, які в тебе емоції, коли ти все бачиш? Ну, не знаю. Звичайно, мені не дуже приємно, тому що я не дуже люблю так на таке дивитись. Але це цікаво. Мені було дуже цікаво, я дізнався багато нового про медицину. А зараз я вас познайомлю з організатором свята. Представтеся, будь ласка. Привіт, мене звати Христя. Як у вас виникла ідея проведення наукових пікніків? 3 роки тому у нас виникла ідея проведення саме в Тернополі перший раз. Наші колеги з Центру науки Коперника саме нам показали, як проводити наукові пікніки у Варшаві. Ми також захотіли, і українська команда з 7 людей провели наукові пікніки саме в Україні. Тернопіль був першим. А що тут відбувається? Тут відбуваються наукові пікніки. А це цікаво? Це дуже цікаво. Побігли зі мною. Набираємо повні легені повітря. Вибачаю.
А тепер видихаємо. Ось те, що ми з вами видихнули, і є вуглекислий газ. А ми його зловили? Зловили і заморозили. Його температура мінус 79 градусів. Якщо його взяти рукою без рукавиць, можна отримати термічні опіки. Отже, ось так він. Моя колега і використовує рукавиці. Його температура скільки? Мінус 79 градусів. Молодець. І так, ми зараз кидаємо ось сухий лід у колбу з гарячою водою, щоб прискорити процес сублімації, тобто перетворення з твердого стану у газоподібний. Хто любить фільми жахів? Хто? Так, а що там саме-саме моторошне, таке саме страшне? А ще? Зомбі. А звідки виходять зомбі, такі руки? Ага. Звідки вони виходять? Гробниць. І такий туман, так? Давайте зараз зробимо з вами разом моторошний туман. Хочете? Так. Свій організм оцим непотребом. Алінко, в тебе що, жар? Засмічувати не потрібно, це смакотіща. Я молодий чоловік у повному розквіті сил. І мій організм потребує чогось поживненького. Щоб рости і розвиватись, треба їсти щось смачненьке. Харчування школярів, перш за все, має бути збалансованим та раціональним. Яким? Подивіться сюжет, який я підготувала, і у вас зникне бажання їсти аби що. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Бегу шипаю. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Хама моку шипаю. Ням-ням-ням-ням-ням. Таби я цую. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Хири я цую. Ну все, кухарі шкільної їдальні, готуйтеся. До вас іде... Що? Програма «Ревізор»? Та ні, ще крутіше. Програма «Учнівський щоденник». Вау! Все оглянула, скрізь зазирнула. Усюди порядок. Буду йти іншим шляхом. Шеф-кухаря до мене. Ану зізнавайтеся. Зіпсовані продукти дітям подаєте? Чіпсами дітей годуєте? Меню складаєте аби як? Ні, Алінко. Ми стараємося ніколи не получати зіпсованих продуктів. І складаємо на основі тих продуктів меню, яке затверджає санстанція нам. І ми асортимент стараємося давати той, щоб дітки їли. У нас на роздачі дуже різноманітне меню, широкий вибір страв. У нас є 7-8 видів м'ясного, у нас є 3-4 види першого, гарнірів 2-3 види. У нас дітки на перервах купляють багато. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Бегу шипаю. Ням-ням-ням-ням-ням. Привіт, хлопці. Смачно. Вам щодня так добре готують? Так. А які ваші улюблені страви? Макарони з ковбасою і чай. У мене теж. Ваші кухарі завжди варять вам з любов'ю та турботою? Звісно, а які ще? Дуже смачно готують, до речі. Вам до вподоби страви шкільної кухні? Так, тут дуже смачно готують, тут завжди різноманітний вибір різних страв, багато на вибір першого, другого, також є різні салати і смачні хлібобуличні вироби. Також є буфет, в якому також можна смачно попоїсти. Мені теж подобається, а особливо борщ. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Бегу шипаю. Ням-ням-ням-ням-ням. Звісно, ми перевірили лише одну із наших шкіл. Зрозуміло, що в інших школах, можливо, раціон інакший. Десь готують краще, десь трішки гірше. Але в усіх шкільних їдальнях харчування відповідає потребам дітей шкільного віку.
Тож, друзі, якщо шкільна каша не здається вам такою смачною, як піца, а парова котлета не такою презентабельною, як гамбургер, згадайте про те, що саме у цих стравах містяться усі необхідні для вас поживні речовини і вітаміни. Тож споживайте їх із задоволенням. Харчування має бути раціональним не лише у школі, а повсякчас. У чому ж його суть? Добрий день, Марія Ігорівна. Добрий день. Я призначила вам зустріч для того, щоб обговорити дуже важливе питання. Скажіть, будь ласка, як правильно організувати харчування школяра? Так, Аліночко, це надзвичайно важливе питання, тому що здоров'я дитини визначає в майбутньому здоров'я дорослої людини. Тому харчування школяра – це надзвичайно важливо. Звичайно, школяр повинен харчуватися як мінімум 4 рази в день. Це повинен бути перший сніданок, другий сніданок, обід і вечеря. На сніданок обов'язково повинна бути гаряча їжа. Не можна обходитися тільки одними бутербродами. Саме краще, якби це зранку була тепла каша. Може бути вівсяна, може бути гречана, може бути рисова, в залежності від того, яку школяр любить. Можуть бути тушені овочі, може бути і м'ясо, може бути, звичайно, чай, краще зелений, не чорний, і, звичайно, канапка. Канапка повинна бути без копченої ковбаси, це може бути запечене м'ясо, це може бути твердий сир, другий сніданок, бажано, щоб він був після другого року, другого-третього року. Звичайно, це буде легкий перекус, але він має бути одночасно також складатися з гарячих страв. Важливо, щоб це було теплий чай або тепле молоко. Може бути булочка, може бути якась сирна запіканка. Добре було би, звичайно, якщо б дитина брала з собою і канапку в школу. І тільки там купляла чи молоко, чи чай, можна навіть і сік. Обід, звичайно, повинен бути повноцінний. Він повинен складатися із першої страви, другої і третьої страви. На вечерю це можуть бути запіканки, це може бути овочеве рагу. Друзі, робимо висновок. Правильне харчування – запорука міцного здоров'я. Ну от, переможців визначено. Тепер вони увійдуть до складу почесного родинного меню. А яким буде твоє меню, вирішувати тобі, друже. Щось я вже виснажився. Навчання, гуртки, зйомки, навчання, гуртки. Більше не можу, хочу відпочити. No problem, учнівський щоденник спецорганізації дозвілля. У-ху! Красива музика, елегантні па, вишукане вбрання, зачаровуюча атмосфера свята. Так, друзі, це бальні танці. Не дивно, що більшість експертів рекомендують саме їх для заповнення дитячого дозвілля. Алінко, чим ти тут займаєшся? Готуюся до конкурсу з бальних танців. А можна і я спробую? Так, звичайно. Алінко, це так важко? Звісно, Олексію, це тільки збоку все гарно та легко. Насправді ж бальні танці – це дуже клопітка праця. І, Алінку, я тобі побажаю успіху, а сам займуся тим, що в мене виходить краще. А ліпше в мене виходить брати інтерв'ю. Піду поспілкуюся з учасниками. Приєднуйтесь. Скажи, будь ласка, чому тобі подобаються бальні танці? Я з дитинства мріяла займатися танцями. Танцюристи носять дуже гарні, дівчата танцюристи дуже носять гарні плаття. Наскільки корисні для дівчат є танці? Для дівчат танці це дуже корисно, вони роблять красу, ми вчимося вдягати гарні сукні, макіяж. Бальні
танці для мене вже не є як хобі. Для мене балі танці вже є як життя. Чому ти вибрав танці, а не футбол, плавання, бокс? Тому що танці – це моє життя. Мені дуже подобаються танці, там танцюють, і я оживаю. Чому ви обрали для своєї донечки, як вид цвіля танці? Ну, насамперед, це був вибір не мій, це був вибір її, але танці розвивають грацію, красу, вона має чудову осанку і взагалі вона танцями живе. Це її вибір. Бальні танці, вони дуже красиві і мені подобаються ті хлопчики, які вміють танцювати. Для мене бальні танці – це є все, бо тут гарні наряди, можна брати участь в них, брати кубки, заробляти і потім хвалитися їх батькам, друзям, що ти дійсно був тут. Для мене бальні танці – це як все, бо я цим захоплена, мені це дуже подобається. Танці бальні для мене – це теж все. Мені подобається, бо потім можна хвалитися всім, що і бальні танці зараз дуже класно. Це всім подобається, медалі отримуєш, всякі золоті медалі, ну і все. Бальні танці – це моє захоплення. Я ходжу на конкурси, тому що щоб я показала себе, відкрила якісь нові знання, щоб я отримала перші місця, перемогу досягнула. Бальні танці – це класно! Спортивні бальні танці – це унікальне поєднання мистецтва і спорту. Мистецтвом ці танці є тому, що насичені емоційним змістом і мають естетичний ефект. А спортом, тому що тут діти змагаються, здобувають розряди і призові місця. Спортивні бальні танці не лише красиві і ефектні, а й надзвичайно корисні. Навіщо дітям бальні танці? Які здібності вони в них розвивають? Ну, перше все, бальні танці розвивають в дітях красу та грацію. Хлопчики стають галантними, знають, як поводитися з дівчатками. Дівчатка мають гарну осанку, також виробляється смак до гарного одягу і, звичайно, покращують здоров'я. Ну і, звичайно, дітки мають хороше середовище, нових друзів, які мають спільні погляди і вчаться йти до своєї мети. Всі бальні танці є парними. Пару складають кавалер і дама. І хто з них не має права схибити. Адже суворе журі оцінює усе ту дрібниць. Техніку, сценічний образ, міміку, жести, характер виконання фігур. Найпрестижнішими змаганнями зі спортивного танцю вважається Блекпульський фестиваль у Великобританії. Можливо, через деякий час моя співведуча Алінка запросить туди нашу знімальну групу, аби ми відзняли її па на знаменитому паркеті. А поки що бажаємо Алінці і іншим юним тернополяним бальникам успіхів і наполегливості. Я вперше на такому дійстві зрозумів, що бальні танці – це свято вишуканості, краси і грації. Програма «Учнівський щоденник» прощається з вами на сьогодні. До нових зустрічей в ефірі! І не забувайте писати нам листи. Адреса: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, програма «Учнівський щоденник». Якщо у вашій школі є запланована цікава подія, запрошуйте нас. Ми обов'язково приїдемо і про ваше шкільне життя дізнається усе Тернопілля. Ми з нетерпінням будемо чекати зустрічі з вами. Па-па!